Олег Ляшко, Радикальна партія. Політика влади безвідповідальна, нечесна, корумпована, недалекоглядна привела до хаосу, який сьогодні ми бачимо в країні. Це треба подякувати владі, президенту Порошенку, найнятим ним закордонним реформаторам, які сьогодні всі разом добивають рідну країну. Хтось для них не рідну, для нас рідну. Тому їм і байдуже, тому що це не рідна для них країна. Хто в першу чергу страждає? Українці. У першу чергу на власних доходах, на курсу гривні в обмінниках, на знеціненні навіть тих мізерних заощаджень і невеликих підвищень до зарплат і пенсій, які в них були здійснені останнім часом. Тому відповідальні за бардак, за хаос, за знецінення заощаджень українців, за зубожіння українців, у першу чергу несе влада і персонально президент Порошенко. Кілька місяців, більше ніж півроку, немає голови Національного банку. Вони паразитують, вони грабують, вони наживаються за рахунок українців, голова Нацбанку відпочиває. Фракція Радикальної партії вимагає негайного звіту в парламенті голови Національного банку Гонтаревої, негайного звіту про результати роботи і відставки голови, з посади голови Нацбанку Гонтаревої. Ми звертаємося, наша команда звертається з вимоги до президента Порошенка виконати конституційну вимогу і внести до парламенту подання на призначення нового голови Національного банку в умовах дестабілізації курсу гривні, в умовах знецінення заощаджень, обкрадання українців. Нацбанк не може бути без керівника, Нацбанк не може бути без абсолютно керованої, правильної політики, яка б давала можливості національному бізнесу розвиватись. Що ми маємо натомість? Нацбанк піднімає облікову ставку, обмежує кредитні можливості для кредитування наших національних виробників, і ми знову стаємо конкурентно в програшній позиції порівняно із імпортом. І от вам результати діяльності нинішньої влади. За 11 місяців цього року імпорту в Україну завезено на 5 мільярдів доларів більше, ніж ми продали експорту. Оце кожен українець відчуває на своїй кишені, тому що для того, щоб була стабільна гривня, щоб були стабільні ціни, треба продавати свою продукцію, а не завозити імпорту. Саме тому наша команда вимагає прийняття закону «Купуй українське», стимулювання і підтримку національного виробника, щоб ми більше продавали своєї продукції, щоб більше створювали робочих місць для українців, щоб піднімали зарплати і пенсії, і інфляція не з'їдала ті заощадження і ті підвищення, які ми добиваємося для українців. Ми вимагаємо радикальної зміни економічної політики і відповідальності влади за зубожіння українців.